На ужгородських тенісних кортах вирує спортивне життя. Тут паралельно займаються різні групи тенісистів. З одного краю – семирічні юніори, з іншого – більш досвідчені тенісисти, які вже мають певні спортивні досягнення. Мені поставили як удар, дали мені ракетку маленьку в 4 роки. Набросили м'ячики, я попав по м'ячу. Свой первый удар. Последние мои соревнования были в Луцке. Я там занял первое место в паре и второе в одиночке. Наразі на тенісних кортах позаду комплексу займаються вихованці дитячо-юнацької спортивної школи. Протягом дня тут тривають півторагодинні тренування, а ввечері на кортах можуть займатися всі охочі. Тренери кажуть, проводити змагання вищого рівня на тенісних майданчиках поки рано, але за правильного догляду тренуватися тут цілком зручно. Ну, если играть на кортах, поливать их все время, ну, часто, то есть следить, ухаживать, то можно играть, тренироваться. То главное не позволять, чтобы корты пересыхали там или чтобы на них не играли. Ну, чем больше кортов, тем лучше. Поряд із кортами завершують облаштовувати багатофункціональні майданчики із поліуретановим покриттям для баскетболу, волейболу та гандболу. Вже готові саме покриття, огорожа та трибуни. Добудовуються тренерська, суддівська, роздягальні та душові. Для вечірніх занять майданчики будуть освітлюватися і запрацюють вже за тиждень-два. Я думаю, десь протягом 2 тижнів ми завершимо всі процедури, і паперові, і непаперові. На сьогоднішній день один майданчик уже практично на 98% готовий із покриттям і так далі. Там залишилися останні штрихи. І ну, в іншого теж великий відсоток готовності. Тобто ближчим часом, тиждень-два, якщо погодні умови, бо там ну, це ж під відкритим небом, що погодні умови впливають, ну, дякувати Богу, погода тепер нам сприяє і ми завершимо ці всі роботи. У найближчі кілька років подібні майданчики планують облаштувати в Мукачеві, Хусті, Сваляві та Виноградові, аби проводити турніри на місцях, а на фінальні змагання спортсменів запрошуватимуть до обласного центру.